Критична доба для Великобританії. Уже завтра має вирішитися доля Брекзиту, і все більше ризик, що Лондон та Брюссель не зможуть узгодити умови розлучення. Чи наважиться Британія вийти зі складу ЄС, грюкнувши дверима, розкаже Світлана Чернецька з Лондона. Лише диво може врятувати безрезультатні перемовини між Лондоном та Брюсселем. За планом Брекзиту вже завтра на саміті європейських лідерів сторони мали б підписати узгоджений сценарій розриву стосунків. А в березні Британія спокійно та злагоджено покинула б ЄС. Але ні, домовитися щодо співжиття після Брекзиту виявилося складніше, ніж могли уявити. Я досі вірю, що краще ніякої угоди, аніж погана. І я досі працюю над найкращим результатом для Сполученого Королівства, а саме доброю угодою з Євросоюзом на майбутнє. Але, звісно, ми продовжуємо підготовку до ситуації, якщо домовитися не вдасться. Ризик виходу Британії зі складу ЄС без підписання угоди високий, як ніколи. Про це відверто говорить президент Європейського Союзу у запрошенні на саміт, яке розіслав лідерам 28 країн. Втім, Дональд Туск підкреслює, що надія на успіх залишається і закликає обидві сторони не здаватися. Тереза Мей на саміт до Брюсселю теж прибуде. Втім, залишить його першою. Уже без британського прем'єра решта лідерів вирішуватимуть долю Брекзиту. Що ж, момент істини мусить настати в будь-якому випадку. Було зрозуміло, що переговори будуть непростими. Наша позиція така: ЄС має бути єдиним і працювати над угодою, яка буде вигідною обом сторонам. Ми, звісно, сподіваємося на краще, але готуємося до найгіршого. Якщо буде на те добра воля колег місіс Мей, вони не спішитимуть виганяти Британію без домовленостей і зберуть додатковий екстрений саміт у листопаді. Такий собі останній шанс досягти консенсусу. І вже завтра буде видно, чи готові сторони йти на поступки одна одній. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».